Те, що у виплатах тисячі гривень за вакцинацію підлітків прирівняли до дорослих українців – приємний бонус, говорить 15-річна Марія Йосипенко. Дівчина планує отримати гроші у рамках єПідтримки. Я вакцинувалася в грудні. А чому? Ну, по-перше, це для мого здоров'я. По-друге, в мене в сім'ї усі вакцинувалися. Ну, це не здивованка для мене. А по-третє, ну, я планую подорожувати Україною та за межами. Та вакцина для цього потрібна. Це будуть квитки на потяг, тому що в мене змагання скоро. А іншу частину, мабуть, книжку чи в кіно піду, ще буду думати. На початку зими вакцинувалась 16-річна Поліна Підгородинська. Дівчина говорить, справедливо, що 1000 гривень отримають і підлітки. Я вважаю, це класна ініціатива, тому що коли мої батьки отримали 1000, я відчула деяку несправедливість, тому що, ну, буду відверта, я витратила мамині гроші на книги, тепер я можу витратити і свої гроші. Я вважаю, що якщо держава вже почала підтримувати вразливі сфери і допомагати людям розвиватися, тобто піти в спортзал чи більше читати, то чому вони лишають підлітків осторонь? Якщо підлітки вакцинуються, то мають бути прирівняні у цих правах до всіх дорослих людей. Навряд чи я буду встигати ходити на спорт з моїми підготовками до ЗНО, але книги перед сном – це святе. Державну допомогу за програмою єПідтримка можна витратити на ті ж напрямки, які були і до цього – кіно, театри, спортивні зали, книги тощо. Додають позашкільні гуртки, літні та спортивні дитячі табори, канцелярія. Вони можуть самостійно на своєму мобільному завантажити додаток «Дія» або оновити той додаток, який в них є до останньої версії, запросити отримання сертифікату про подвійну вакцинацію. Для цього потрібно буде дати згоду на обробку своїх медичних даних. Після того, як буде завантажено зелений сертифікат, який підтверджує отримання двох доз вакцини, після цього можна вже в меню послуг замовляти єПідтримка. Для цього також необхідно буде оформити через банк або онлайн, або офлайн спеціальну картку єПідтримка, на яку буде нарахована допомога з бюджету. На сьогодні на Миколаївщині понад 30 тисяч вакцинованих дітей віком від 12 років. Щоденно у нас працюють і пункти щеплення, і центри вакцинації, які проводять цю вакцинацію, щеплення. Наразі за добу у нас в середньому проходить 2597-2600 дітей, може коливатися цифра. Протягом останніх декілька днів, в зв'язку із більш трошки напруженою ситуацією, яка склалася у нас в регіоні, ми бачимо, що ці цифри почали трошечки знижуватися. Після оформлення запиту у додатку «Дія» та отримання картки єПідтримка, гроші повинні надійти на рахунок через 10 днів. Валентина Гурова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.